Хлопці, прийдем к ней, оповім. Малічка, то те пре тебе, минул сам только пенязі, а я... Ано. Дима, си футболіста, не репер. Дима, я то наніт, Денис то не буде бачить. На такий то сквелий датчик потребуєш сквелі речі. Дима, я такий грозний, потребуєш кул танець. Ано, свіш. Хлопці зблазнілися, са то дівчинський танець, Денис то не буде бачить. Дівчинський, мислім, що са Денис то буде бачить. Марушка, позрі саки, красний дизайн нехто. Юлія, укажь мі те, що сам то не виділа. Діді, укажь мі. Дівчата, позрі теса. Хлопці танцює швидше. Ані танцювати не виділа. Свіш. Так же, дівчата, укажи мі. Добре. Костя, подь, придися к нам. Дівчата, позріться за, там є балик. Мусі то біць дарчик. Дівчата, мислі, же Артем то купил, а Артем мама рад. Хлопці, дарчик. Артем, чо ти мислиш, ні, то пре мене. Артем, пожедал сон ча, аби си держал дар в руках, позлі се на туто клептоманку. Юлія, не дотикай саго, Дима си пожичал авто на тиждень, аби могол купить тенто дарчик. Добре, файн, не потребен то хам тебе. Що, Юлія, зліганіє? Не можеш дарчик. Дівчата, нехайте ма. Радше нам поможе з текстом, а танцом предіяну. Притоже наш танець свіж не є досить добрий. Хлопці, розгадав сам са, що не будем ніч скушать, ані танець, ані текст. Я сам скуточний дар, а Діана то мусі оцініть. Пресне так, Діма, мусіть милувати такі гакісі. А, ну такі сквелі, а такі серйозні. Діма, не мав си мінять толку пенязі, радше ходь до кав'ярні. Позріть, шпортовці су там. Не дотикайся їх, брас, ходьме радше до їдалні. Речу ні. Гей! Баскетболісті уж не сте зауимові. Але ну так баскетболісті уж ти бол я буду. Нігді сте не були, нігді не будете в моді. Чо? Агой. Поздравуємо дівчата. Марушка. Ну пересне так, мавай Марушки. Ак зістім, що опять робиш роги, ані твоя прилба ті урчіч не поможе. А твоя лоптічка одляті. Баскетболіста, не боїмся ча, а я сам популярний, а купуєм діяння драге дарчики. Але аке драге дарчики? Чупа чупсі є купив? Ні, минул веля, днес то да діяння. Ано, ні, ако ти си з діяння, олен коли зіску. Дівчата маю раді дарчики, не празне слова. Ано, Діма, милує, оценює діяну, на розділ от тєба. Що скоро похопим, же Діма лепший, ако ти? Єм із вас, Лен, наозай. Майлік, упокойся, подьми до їдальні. Файн, днес маєш щастя. Баскетболісті не су в моді. Баскетболісті не су в моді. Дівчата, позріться, санчо мі дам бромс. Таке роста міле. Таке роста міле, курнік, смайлік мені ж не дава. Хецом хотіла з Дімом, вжди мені я чо купил. Сладкості, квети, зайчка, альбо медведіка, шперки, але смайлік ніч. Я сам са ані бромса не пітала, сам похопил, чо хцем. Діана, вєш, смайлі є себецький нарцис. Кольку дарчаков си му дала, а чо он? Не дали ці жадне дарчаки. Віте, що бабі смайлі геназай хамтіві, Діана он ця обирав шетко. Жди кіді день домов є в кав'ярні, а п'є там коктайл. Дівчата, уж о том не хцем говорить. Можна є смайлі хамтіві, але он ма докаже охранніть, а Діма ні. Раз ми з Дімом приходили темні облуга, віте, що утікол та грікла коле могол. Лебо сабал черної мачки, не розумієш? Катастрофа, Діана, ніхто чи не дночі змінить назор, а хочеш ходити з тим, то хамтівим хлопцем хоч до того. Дівчата, ходьме тренувати. Ано, ходьме. Діана, можна би си самала з тим хамтівцем розіст? Почуй, нехай мене покой Настя, я сам з ним не розінденса, то той мой живот не плеться самі донь. Добре, файн, Ленсон хотіла помоць. Майлік, чо я з твоєю наладою? Нех се смею, лен завідія. Бравс, не розумієш тому. Діма їй купив такий дорогий дарчик, а я мам зараз такі фінансові проблеми. Діані сам ще не дала ні один дарчик. То є в порядку, кеть це ситуація злепши, даш їй дарчик. Не хапиш? Скороко са полепшим з пенязми, Діма їй да толку дарчиков, вже ма уже й опусті. Ну а чо, потом не маме єс? Не мам хоч на едло. Не обтяжуйся, лен украдні Дімов дарчик, а даш у Діані. Чо є з тебою? Але, віж, є то добрий напад. Дімові родичі су богаті, купили му авто. А, ну вжди му давив пенєзе, купи дальший дарчик. Ну, Брамс, а ти мені поможеш? Я одлакам позорність тих, хто тучняков, а ти лен візьмеш дарчик. Що би сам си без тебе почав, Брамс? Діма, хіть то! Вау! Wow.
Áno, chlapci, wow, mám teraz tréning. Artyom, postaraj sa o Darček, po tréningu ho dám Diane. Dobre, dohodnuté. Dobre, Dima, budeme ho chrániť. No a buďte v strehu, ideme na tréning. Super, Kostia a Dima sú naši kamaráti. Áno, fajn šmekry sú naši priatelia. Chlapci, čo tu robíte? V jedálni sú kotlety. Poďte si dať, tie najväčšie sme nechali pre vás. S omáčkou. A pohánkou. S omáčkou a pohánkou. A čeršňový džús. Kde môžem nechať balík? Čom je problém? Nechajte ho tu a vezmite si ho, keď sa vrátite z jedálne. Nie, Dima nám povedal, aby sme ho strážili. Nesmieme opustiť Smorku. Fajn, chlapci, pomôžeme vám. Nechajte ma to strážiť, vy si to vezmete po jedálni. Naozaj to budeš strážiť? Samozrejme, budem strážiť. Dajte si kotlety s pohánkou. Ďakujeme, naozaj ste nám pomohli. Artyo, myslím, že sa s nami chcú spriateliť. Fajn, chlapci, poďme. Nechali nám veľké kotlety. Brovosti, daj na to. Počúvaj, nevedel som, že sú to také zeleniny. Povedz mi to. Dokonca sme ani nemuseli kradnúť, dali nám to sami. Poďme Diane urobiť radosť, dáš jej darček? Áno, ideme. No tak, dievčatá, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Nahor, do strany, dolu. Nahor. Smajlík, vidíš, aká je Jana šťastná, dnes som jej dal sluchadlá. Čo skoro bude šťastná aj Diana. Nahor, do strany, dolu. Basketbalisti. Smajlík! Diana, čo sa deje? Fungujú slúchadlá? Áno, fungujú, Broms. Diana, už dlho som ti nič nedal. Takže, tu máš. Smajlík, ďakujem, je to také prekvapenie. Som zvedavá, čo je vo vnútri. Áno, tak sa pozri, myslím, že si ti bude páčiť. Dievčatá, pozrite sa, Smajlík mi kúpil darček. Diana, čo je tam? Krabica. Pozrite sa. No tak... Wow. Je to nárdelník s medvedíkom, super! Smajlík, je to také skvelé. Ďaká, Smajlík, veľmi sa mi to páči. Dievčatá, pozrite sa, páči sa vám medvedík. Áno, naozaj. Je krásny. Pozrime sa, čo je tam ešte. Tak, a je to malá škatulka. Požiadaš malú ruku, Smajlík. Aké prekvapenie. Wow, super, je to také milé. Wow. Smajlík, milujem to, ďakujem veľmi pekne, si najlepší. Dima kupuje takéto darčeky. A ja som šokovaný. Smajlík, veľmi sa mi to páči, všade sú medvedíky. Bronz, než chcem medvedíka na náhrdelníku. Jana, na budúci rok ti ho kúpim. Smajlík, prečo je tento prsten taký veľký? Mal by byť takýto? Samozrejme, že je to na obranu. Volá sa to prsteň na obranu. Pohoda, Smajlík, páči sa mi, budem sa brániť. Prestaňte sa pozerať na svoje darčeky. Samozrejme, kvôli týmto darčekom nám bude chýbať tréning. Dobre, Smajlík, v poriadku, naozaj sa mi páči všetko. Ďakujem veľmi pekne, máme tréning. Čakám na svojho medvedíka. Ahoj. Ahoj. No, dievčatá, nálada je super. Poďme, nahor, do strany, dolu, pravo, ľavo. Hrozné, Smajlík, mali sme vziať balík. Samozrejme, títo nesmú na nič prísť. Dievčatá, teraz robíme skoky a tlieskame. Raz, dva, tri. Chlapci, čo je s vami? Kde je balík? Boli sme tu. Balík sme dali basketbalistom. V jedálni boli kotlety. Kotlety? A vzal si nám nejaké? Nie. Fajn, na kotlety kašlem. A kde je darček? Pozrite sa. Dobre, daj mi balík. Ach, ty basketbalisti. Chlapi, kde ste boli? Čakal som na vás. Vezmite si svoj balík. Dima, pozri, basketbalisti majú balík. Vidím, daj mi to. Ľudia, nechápem to. Ako ste mohli dať Dianin darček basketbalistovi? Majlík, poďme na tréning. Ahoj, chlapci, na nás sa môžete spolahnuť. Dima, prestaň na nás kričať, choď daj darček svojej Diane. Dima, keby sme vedeli, že budeš kričať, radšej by sme sa spriatelili s basketbalistami. Hrozné, akí tučniaci, Kostia, ideme zablahožľať Diane. No dobre, idem sa prezliecť. Dima, zachovaj pokoj, Diane sa tvoj darček bude páčiť. No tak! Do strany! Dolu! Pravo! Ľavo! Pravo! Ľavo! Znova dole! Prečo sa Diane páči basketbalista? Diana, ahoj! Správne! Vľavo! Dima, ahoj!
Diana, odkiaľ to máš? Čo? Aha, toto! Smiling mi dodal! A tiež prsteň klobky, je to super, páči sa mi to! Áno, je to super. Dima je dnes divný. Fajn, dievčatá, pokračujme. A teraz nový pohyb! Počkej, basketbalista, to je moje kolo. I'm